1,3 мільярди доларів має відшкодувати Росія Ощадбанку. Йдеться про втрачені активи, нерухомість, техніку, а також кредити, які окупаційна влада просто анулювала. Судячи із суми компенсації, арбітражний суд задовільнив усі вимоги українського банку. Свої претензії та юридичні докази Ощад виклав на 30 тисячах сторінок. Щоб розібратися у всій цій купі паперів, суддям знадобилося 3 роки. І ось вердикт. Росія має заплатити. Рішення остаточне, не підлягає оскарженню і вступає в силу негайно. Якщо Москва зволікатиме з виплатами, то на борг нараховуватиметься відсотки. Звісно, що Росія не збирається визнавати рішення суду і обіцяє його оскаржити. В Міністерстві юстиції Росії заявили, що міжнародний арбітраж при постійній палаті Третейського суду в Гаазі нібито не мав компетенції на розгляд цієї справи. Перекладаючи людською мовою, це означає – платити за скоєне не збираємось. Але якщо Росія ігнорує рішення судів, який сенс подавати позови? Насправді, це дуже важливо. Росія завдала Україні збитків на 1 трильйон гривень. Це відкинуло нас у розвитку на кілька років назад. Це невиплачені зарплати та пенсії, втрачене майно та робочі місця. Це поламані долі та невинні жертви. Кремль має заплатити повну ціну за свою агресію. І насправді, Росія не є такою непереможною, як здається. Справа в тому, що вона залишається країною, яка вкрай залежить від продажу сировини, а значить, вона залежить і від світових ринків та міжнародного права. Не зважати на рішення судів, які визнаються у всьому світі, можна лише абсолютно герметичній країні, яка здатна нескінченно довго сама себе забезпечувати. Проте путінська Росія здатна виживати лише за рахунок нафтодоларів. Відтак активи Росії за кордоном стають вразливими. Це і майно держкомпанії, і цінні папери, транспорт тощо. Україна на власній шкірі засвоїла урок, що буде, якщо не віддавати борги. В 90-х 2000-х через держборги по всьому світу арештовували літаки, кораблі та інші активи, які потім повертали роками. Звісно, Росія не Україна, вона діє нахабніше і агресивніше. Проте Кремль не здатен купити все і всіх, як би не намагався. Тому можна і треба подавати в суди на Росію і вигравати у неї. Наприклад, на початку 2018 року низка компаній так само виграла позов проти Росії щодо компенсації втрат у Криму. Сума не така вже й велика, приблизно 160 мільйонів доларів. Для Росії це сльози, але і це Москва віддавати не хоче. Тому наступний крок – арешти російського майна за кордоном. Власне, таким же шляхом пішов «Нафтогаз», якому «Газпром» заборгував 2,6 мільярдів доларів. Як писав Тарас Шевченко, «Борітеся – поборете. Вам Бог помагає». Ото таке.